літнім героєм України, захисником України Назаром В'ятровичем. Люблять надалі своїх рідних. Ми сьогодні знаємо, що вони чують нас. Інспектора прикордонної служби вищої категорії, начальника відділення, інспектори прикордонної служби окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування захисту. Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Господи помили, Господи помилуй. Ще молимось за покинь душу. Господи Боже, є Царство Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Весра. Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним.